Чи влаштовують вас ціни на комунальні послуги? Ні, не влаштовують. А вистачає вам пенсії? Крутимося якось. Ні, не влаштовують. Особливо газ не влаштовує. Газ дуже підвисили, зарплати малі, звісно, не влаштовує. Не дуже, 1200 гривень. А оформлювали вас? 43 роки. Не дуже влаштовують. З пенсії платити комунальні послуги дуже тяжко, бо треба лікуватися. Плачу комунальні послуги, лікарство не беру. Якраз до того говорила. Абсолютно. No. А вистачає вам пенсії? Ні. А вистачає. Як може вистачати? Ні. Ну поки влаштуйте, бо я в доправлінні плачу, так і що вони ціни не міняли. А там як буде? Говорять, що ми ще не прийшли на це таке, щоб у нас хтось взяв наш дом. Ну, не знаю, будемо бачити. Зовсім не влаштовую. Чого? Ну так багато платити. Я, наприклад, до чого я веду? Хочу сказати, що я, наприклад, працювала у 14-15 роках. Вони беруть дані за той період, коли я працювала. Зараз, в даний час, я на пенсії. Вже півтора року. Ну, і тоді в мене доходи були більше, правда, бо я була і на групі, і плюс доход заробітної плати. І в мене зараз великий, це є, як воно називається, обов'язкова плата.